Немає сигналізації, несправні пожежні крани, незаряджені вогнегасники – це типові порушення безпеки в українських навчальних закладах. А ще часто у школах закриті та захаращені пожежні виходи. Директори пояснюють, їм просто ніде складати старі меблі. Така хазяйновитість може коштувати життя дітям. Чому школам, попри порушення, дозволяють починати навчальний рік? Далі у сюжеті. Ідіть сюди, шановна. Мені зараз це нагадує, як тарфани розбіжимося. Так знімальну групу ICTV, яка прийшла перевіряти пожежну безпеку у школах, зустрічають у столичному ліцеї. Зараз ми дітей не знімаємо. Ви мене зараз знімаєте, я особисто не хочу, щоб ви мене знімали. Ви посадова особа. На інспекцію ми прийшли без попередження. Хотіли приєднатися до планових перевірок надзвичайників, але нас запевнили, що їх уже завершили. Нам допомагає експерт В'ячеслав Дяков. Ось перше порушення. На шляхах евакуації горючі матеріали і сміття зберігатись немає. А ці двері взагалі, схоже, руками не відчиняли. Тут видно, що там сміття, він захаращений через це скло. Часто саме там, де мають бути виходи для евакуації, у школах складають різний непотріб, бо інших приміщень немає. А тут на вікнах відсутні ручки. Якщо там пожежні підрозділи, треба буде видалити дим, вони не зможуть їх відкрити. Батьки учнів кажуть, рік тому усе було значно гірше. Несправна проводка, не було обов'язкової протипожежної сигналізації. Після школи йдемо у садочок. Я не можу вас провести з тим, що ще плюс директор на конференції сьогодні. Але це нам не заважає провести інспекцію. Сигналізація є, вогнегасник не протермінований, але ось із пожежним краном проблеми. Один раз на півроку він має перевірятися пуском води. Ну, я бачу по цим рукавам, що ще з далеких часів він не запускався. А так завершилася перевірка пожежного крана в одній із шкіл Бердянська. І це лише одне із порушень, що виявили під час спільної перевірки надзвичайників і громадських активістів. На протязі 5 років останніх ситуація в плані пожежної безпеки ніяк не змінюється. Тобто відсутня сигналізація пожежна, відсутні гідранти. А це вже Київщина. Узин. У місцеву школу йдемо з інспекторами ДСНС. Хол тут оббитий вагонкою. Якщо вона почне тліти, плавитись, вона буде виробляти велику кількість диму. Діти можуть отруїтися, а у директорки на все пояснення. Не хочеться, щоб виглядіть 2 вересня в розрухи, тому ми його не зняли. Якщо не знімуть, а також не встановлять сигналізацію, 1 вересня у школі може і не бути. В ДСНС готуються подати до суду, хоча вони зізнаються, це особливий захід. Ми беремо на себе відповідальність і десь не направляємо ті позови відповідно, у зв'язку з тим, що буде соціальний вибух. Коли, куди дівати от безпосередньо по цьому закладу 500 дітей і 50 чоловік персоналу. Тому часто просто беруть з директорів зобов'язання усе виправити і стягують штраф. Пожежникам пишуть гарантійного листа, що до такого-то і такого-то вогнегасники перезаправлять, панелі демонтують. Потім все це забувається, бо вже акт підписаний і так до наступного року. І оця гра у нас, на жаль, триває роками. Управління освіти, каже Віктор Громовий, часто відмовчуються, а саме вони мали б виділяти гроші на ці роботи. На щастя, кажуть рятувальники, пожежі в навчальних закладах трапляються нечасто. Але ось нещодавно на Тернопільщині згоріла школа. Добре, що у приміщенні нікого не було. Ольга Чотайло, Юрій Долгоручко та Дмитро Кобзар. Факти ICTV.